Спортивний майданчик за 3 місяці побудували на території гімназії номер 8. На реконструкцію стадіона за програмою «Велике будівництво» витратили трохи більше 17 мільйонів гривень. Компанія «Променергоінновація», котра виграла тендер, оснастила нове поле штучним газоном із висотою ворсу 50 міліметрів. Побудували трибуни для глядачів, бігові доріжки, замінили комунікації та встановили нове освітлення. Новий спортивний майданчик, крім місцевих мешканців та учнів гімназії номер 8, в якості тренувальної бази також використовуватимуть вихованці обласної з дюшор із футболу «Металург». Сьогодні свято, дійсно, бо 30 років чекали всі, чекали здобувачі освіти, батьки, мешканці мікрорайону на сучасне футбольне поле. Що дає можливість? Дає можливість всім нам об'єднутися навколо спорту, навколо футболу. І перш за все це розвиватися фізично, інтелектуально. Для нас це є важливо, бо ми разом з батьками, з нашими здобувачами освіти, з нашими мешканцями, ми можемо такі дружні матчі. І це є об'єднання. Радість і гордість за те, що я... Радість та гордість за те, що я у цій команді. З нетерпінням разом з партнерами чекаємо початку тренувань на новому стадіоні. Однозначно для нас це плюс. Це і зростання у футбольному плані, і зменшення травм. Адже на старому стадіоні у нас були відверто погані умови для занять. Ждали це дуже довго. Ми чекали відкриття цього стадіону дуже довго, адже тренувалися у не досить комфортних умовах. І ось нарешті для школи та дітей зробили такий подарунок. Зараз передусім зміниться якість тренувального процесу. Впевнений, тепер на цьому стадіоні буде виховано багато нових футболістів, які зростатимуть та прославлятимуть наш рідний край.